насправді така склалася ситуація, що у нас відібрали храм і не маємо де ми служити вечірню. Ми зібралися біля обласної адміністрації, тому що було порушення з сторони обласної адміністрації. Незаконно ввели розпорядження і зареєстрували громаду ПЦУ, де вони на сьогоднішній день врізали замки, незаконно війшли в наш храм. Тому і сьогоднішній день, от зараз зібралися ми, хочемо служити якраз, щоб бачили, вся Україна, всі побачили, весь світ побачили, як коли людям не дають помолитися. Ми не порушуємо ніяких правил. Є свобода слова, свобода віру і сповідання. Коли ми хочемо віру, таку ми і сповідаємо віру. І треба гонити нас. Ми побачили нас всі, весь світ побачив. Ми зібрали сьогодні якраз біля обласної адміністрації. Тобто сьогодні вечірнє було служіння, так, саме... Хочу зараз якраз тут служити, тут біля того. От приїхали. Немала громада, ще є більше, як не було дощу, зараз заради поводами більше нас було. Але служимо так. Можливо, хтось хоче щось сказати? Має свою думку, що сталося сьогодні. Ми хочемо не сказати, що з мене підкорвати. За що їй так потрібно? Тріснути хочемо сьогодні. У такий день. Анатолій. На якому боці була поліція і як нас... А ви сьогодні були свідками подій, що відбувалося? А можете розказати, що було сьогодні в селі Товтри? Дві особи, які вважають себе керівниками церкви. Зрізали замки на будівлі храму і незаконно проникли в приміщення, на нашу думку. Вони кажуть, що в них є документи на будівлю церкви, документи на статут свій перероблений, а оскільки один код, то вважають, що право власності належить їм. Зрізали замки і проникли до приміщення. Таким чином ми не зможемо зараз попасти. А що поліція в цей час робила? Не допускала нас. Нас не допускали. Їм дозволили, їх оцепеніння зробили, а нас не допускали, і всіх гуркали і відштовхували. Тобто коли... Вони нас придали сьогодні. Вони нас сьогодні придали. Тобто коли зрізували замки, ви бачили особисто це? Так. І поліція бачила, коли зрізали? І нас не допустили. Поліція нас не допускала. Вони зробили життя. Нема прав в нашій державі. Вони зробили так, щоб ми не могли доступитися. Сьогодні був страшний четвер у нашій церкві. Розділіша різи моїй сім'ї і одежді моїм, і та ж жребі. Кидали жребі і описували майно нашої церкви, які дідами і прадідами були донесені до нашої церкви. Але була одна сторона лишення, другої сторони не було від нашої сторони, там нікого. Не було, коли описували нікого. Майно. Одна сторона тільки описувала майно, опис робили майна, одна сторона тільки спецілу. В нашій стороні ніколи нікого не було, зробили опис. Ми нашу сторону. Навіть підходили, сказали, по рішенні суду будемо вирішувати. Суд буде вирішувати. І був голова сільської ради, теж він був там присутній, і так само він нас не допускав. Він організував все їх заколо. Тобто ви готові навіть жити тут, на чистому повітрі, під дощовим небом? Так. Нехай побачиш. Не маємо не в храму, в храмі, де в храмі помолитися. Будемо молитися тут, на свіжому повітрі. Божої помощі, Божого благословіння.